Плануєте подорож за кордон? Подбайте про свої права та безпеку. За оцінками Міжнародної організації з міграції, більше ніж 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з 1991 року. Торгівці людьми вводять в оману за допомогою різних факторів. Вони використовують фірми з посередництва, які працевлаштовують за кордоном, шлюбні агенції, модельні агенції, бізнес-агенції, служби знайомств, також розміщують оголошення в засобах масової інформації, в інтернеті і реклама. Отримайте повну та достовірну інформацію про майбутню роботу, а також про проживання у країні, до якої ви збираєтеся. Зробіть копії усіх документів, особливо найважливішими документами є ваш національний паспорт та закордонний паспорт. Також треба зробити копії візи, якщо ви маєте страховий поліс, запрошення, трудовий контракт. Обов'язково зберігайте ці документи у надійному місці, не разом з оригіналами. Один екземпляр таких документів лишіть у своїх родичів чи близьких разом зі своєю актуальною фотокарткою, а також контактами вашого роботодавця за кордоном. Крім того, завчасно раджу подбати про місце проживання у країні, до якої ви їдете, а також у країнах транзит. Обов'язково дізнайтеся, які права у країні призначення мають працівники, а також мігранти. У інтернеті ви можете завчасно дізнатися контактну інформацію про посольство України та консульство у цій країні. Влаштовуючись легально на роботу, ви обов'язково повинні мати дійсний закордонний паспорт, відповідну робочу візу, трудову угоду або контракт і дозвіл на роботу у відповідній країні. Підписуйте лише ті документи, які складені зрозумілою для вас мовою. Запам'ятайте, що навіть в умовах без візу працювати за кордоном можна тільки оформивши робочу візу. Не можна приїхати за кордон по гостьовій візі чи туристичній візі, а потім там вже переоформити її на робочу. Це є порушенням закону. Зазвичай неможливо оформити робочу візу через посередників, тому якщо ви все-таки вирішили скористатися послугами посередника, радимо вам заздалегідь звернутися до консульства відповідної держави та з'ясувати, чи це можливо, а також скільки, власне, коштує така послуга. Якщо ви користуєтеся послугами посередника у пошуках роботи, обов'язково перевірте, чи має посередник ліцензію. Це ви можете зробити, завітавши на інтернет-сторінку Міністерства соціальної політики. Та перевірити перелік фірм, які отримали ліцензію на працевлаштування за кордоном. Перебуваючи за кордоном, довіряйте свої документи лише уповноваженим особам, співробітникам прикордонної служби або поліції. Приїхавши за кордон, радимо якомога швидше зареєструватися в українському посольстві чи консульстві у тій державі, до якої ви подорожуєте. Обов'язково підтримуйте контакт з родичем, телефонуйте та повідомляйте, якщо ви вирішили змінити місце роботи чи проживання. Пам'ятайте про кодове слово. Це така незначна фраза чи, може, якесь слово, яке не викличе ні в кого підозри, але ваші родичі будуть знати, що ви у небезпеці і будуть вас рятувати. Пам'ятайте, якщо вас примушували виконувати роботу, яка не обговорена в вашому трудовому договорі, не виплачували зарплатню або платили значно менше від того, як ви домовлялися, примушували працювати понаднормово, примушували жебракувати або до примусового шлюбу, ви маєте право на безоплатну та конфіденційну допомогу. Так передбачено у Законі України про протидію торгівлі людьми. Таку допомогу ви можете отримати як від держави, так і від неурядових організацій. У Миколаєві ви можете звернутися за допомогою держави в такому випадку до Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Якщо ви хочете скористатися допомогою неурядової організації, Миколаївський фонд «Любисток» завжди вам допоможе. Також корисно пам'ятати, що існує національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів.
Безкоштовно зателефонувавши зі стаціонарних телефонів 0800 505 501, ви завжди можете отримати корисну та актуальну інформацію з цього питання. Також з мобільних набирайте 527.